Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні з вами ватрушки з сиром. Не забувайте підписатися на канал, і тоді ви не пропустите нові цікаві відео. Отже, в чашу міксера додаємо одразу всі компоненти для заміса м'якого здобного тіста. А саме, 1,5 склянки теплого молока, 50 грамів дріжджів, 1 склянку цукру, 3 яйця, 1 пакетик ванільного цукру, 125 грамів м'якого вершкового маргарину та додаємо від 4,5 до 6 склянок просіяного борошна. Борошна додаємо частинами. Тісто ставимо в духовку на температуру 30-40 градусів для підйому. Сир протираємо на сито для однорідності та пластичності начинки. Додаємо 1 яйце, 1/2 пакетика ванільного цукру, 3 столові ложки цукру та дрібку солі. Все гарно перемішуємо. Додаємо 1 столову ложку вершків або сметани. Начинка повинна бути м'яка. Тісто підійшло. Викладаємо його на стіл. Ділимо тісто шматочками по 80 грамів. Підкачуємо тісто в кульки. Обмазка. Один жовток. Змішуємо з 1 столовою ложкою теплого молока. Кульки викладаємо на змащений олією, пергаментний папір та злегка притискаємо рукою. Скляною формою робимо поглиблення для сирної начинки. Балики ватрушок змазуємо розчином молока та жовтка.
Накладаємо сирну масу в кондитерський мішок та відсаджуємо в поглиблення. Кісточкою злегка пригладжуємо поверхню ватрушок. Даємо розстоятися 15-20 хвилин. Випікаємо ватрушки при температурі плюс 200 градусів Цельсія протягом 15-20 хвилин при режимі низ-верхній вентилятор. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей. Пока-пока!